Шановні пані та панове, це спільний захід Київського безпекового форуму та Атлантичної ради. Ми зібрали поважних промовців для обговорення телефонної розмови між президентом Байденом та Володимиром Путіним, яка пройшла кілька годин тому. Президент Байден сьогодні зробив дуже важливу роботу. Путін намагається кинути виклик Заходу і випроводити Байдена і для того, щоб повернути Радянський Союз і захопити Україну. Я хочу сказати чітко, Путін ніколи не змінить свої плани, якщо Україна не стане членом ЄС і НАТО. Нам треба посилити коаліцію на підтримку України, щоб кампанія інформації була належною, щоб ми світу казали і росіянам, російському народу, що відбувається агресивна війна. І до цього може призвести накопичення військ на кордоні. Щоб ці санкції були болісними. Ми готові відключити Росію від Свифту, ми можемо заборонити їм подорожі до Євросоюзу і інших країн. Ми маємо бути готовими до широкого віла різних санкцій проти Росії, таких само, як ми застосовували в Ірані. І це передбачати має також додаткову військову допомогу. Я розумію позицію Німеччини щодо Північного потоку 2, але німці сказали, що якщо буде військова агресія проти України, вони теж будуть готові закрити проект Північного потоку 2, щоб показати ціну агресорові. Європейці рухаються правильно в плані санкцій, я думаю, вони можуть зробити більше в плані допомоги українському війську. Деякі члени Альянсу більш активно займаються цими питаннями, деякі менше. Але я думаю, що і НАТО, як організація, має зайняти свою чітку і жорстку позицію. Не лише в риториці, а для того, щоб більш ефективно допомагати війську України. Просто зараз отримати оборонну летальну зброю для того, щоб українські збройні сили були витривалими і сильними. Цих людей ми маємо знати, які підтримують Путіна. Їм треба заборонити в'їзд в Європу, в країни Заходу. До того ж, секторальні санкції можна запроваджувати проти окремих галузей. Важче зробити це з європейцями, оскільки вони залежать від газу та нафти Росії. Звичайно, можна зупинити також проекти Північного потоку 2, і я думаю, що, можливо, президент Байден і порушував це питання під час розмови. Були спекуляції щодо цього в Україні і в Вашингтоні. Щодо того, що є певні люди в адміністрації, які підтримують хороші стосунки з Росією для того, щоб разом зосередитися на політиці щодо Китаю. І таким чином можна замиритися з Росією. Я скажу, що це неправда. І моє враження таке, що ці побоювання було певним чином знівельовано тим, що сказав президент Байден сьогодні. Важливо зараз це те, щоб не посилати якісь змішані сигнали Путіну. Я ще хочу ще раз повторити, ми ніколи не здамося, і ще раз хочу повторити, що не може бути ніякої неоднозначності в розмові з Путіним з боку наших європейських і американських партнерів, щоб не було ніяких розбіжностей між нашими позиціями, між Україною та Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Байден проробив чудову роботу в плані консолідації спільної позиції наших усіх західних союзників. Росіяни кажуть, що розширення інфраструктури НАТО і їх наближення до російських кордонів їм загрожує. Але це вже трапилося, і ця інфраструктура вже існує біля їхніх кордонів і в Балтиці, де розташовані війська НАТО. І якщо буде напад на Україну, то тоді всі східні члени
члени Альянсу будуть просити додаткової допомоги, і можна сказати, що потуга НАТО на кордонах Росії лише посилиться. Наша сила в нашій єдності і в непохитній підтримці України з боку Заходу, в рішенні наших західних партнерів надавати нам оборонну зброю, наша сила в тому, щоб викласти Путіну чіткий план дій і показати, що станеться, якщо Путін буде і надалі нарощувати ескалацію і намагатися захопити Україну. Сьогодні ми говоримо в загальних термінах, а треба говорити конкретно і специфікувати, що буде, скажімо, і буде відрізаний SWIFT, неможливість експортувати газ та нафту, неможливість отримати кредити і таке інше. Ми можемо навіть зараз певні економічні заходи використати, скажімо, можливо, затримати певні платежі за газ та нафту, або ж на декілька днів відключити Росію в плані попереджувального удару від Свіфта. Що ми зрозуміли з ваших коментарів, з того прес-релізу, який видав Білий Дім після перемовин двох президентів, показує, що Україна не на самоті. Вона не сама. І Україні дуже важливо це чути, це розуміти. Захід з нами, Захід нас підтримує. Тому що російська пропаганда намагає довести, що Захід не підтримує Україну, що Захід далеко, а Росія близько. Але це не так насправді. Перш за все, Україні потрібна допомога з протиповітряною обороною і з дронами, з розумними ракетами, які зможуть захистити Україну, і вони показали себе вже ефективними на Донбасі. Тож ППО буде дуже важливим. І підвищення цих спроможностей українських збройних сил дуже важливе. І, звичайно, якщо ми очікуємо військового нападу, то маємо допомогти нашим українським братам і сестрам в цьому. Також ми маємо розглядати і військові кроки, які покажуть серйозність намірів Заходу допомагати підтримувати Україну, які мають підсилювати економічні санкції. Ми повинні передислокувати додаткові сили та засоби до Румунії, до Польщі, до цього регіону. Я погоджуюсь із моїми колегами, повинні надавати Україні і летальну оборонну зброю для того, щоб вони могли ефективніше захищатися. І також краще взаємодіяти з українським військом через спільні навчання, через підготовку інструкторів і таке інше. Сьогодні зранку чув такі речі, що Байден може запропонувати Путіну 10-літній мораторій на обговорення взагалі членства України в НАТО. І я знаю, що є певні причини, тому що такі розмови ведуться. Але наша політика послідовна, і я думаю, що Байден, напевно, був дуже жорстким в цій телефонній розмові і далі буде продовжувати таку політику. Коли ми говоримо про ціну, яку має заплатити Росія в випадку вторгнення, я хотів би поглянути це з іншого боку. Що заплатить Україна, якщо Захід не підтримає Україну? Це буде для нас катастрофа, але це буде катастрофа і для всього західного світу. То ми можемо показати свою стійкість за допомогою наших західних партнерів Сполучених Штатів. І немає іншого шляху, лише залишатися в єдності і залишатися сильними. Важливо розуміти, що нової угоди на кшталт Ялти не може бути, тому що українці будуть чинити опір. І це надзвичайно важливий висновок. Ми чинитимемо опір політичними засобами, дипломатичними засобами, економічними засобами і військовими засобами. Дякую всім ще раз. Дуже цікава була у нас дискусія, проведена разом Київським безпековим форумом і Атлантичною радою.